Я готую кутю. Не можу сказати, що в мене є якийсь там особливий рецепт, да, але я дуже так прагну, щоб то було і вкусно, і так гарно виглядало. Пшениця, рис, цукати, що використовуєте? Ну, найчастіше це рис, цукати, мед, мак. Пшеницю не любите, так? Ну, якось так, знаєте, моя бабуся готувала з рису. І тому вже саме у мене вже ось так. Не скажу, що я завжди його готовлю, іноді готовлю. Ну, звичайно, рис і додаю всякі сладості. От. Із того, що в цей момент у мене є вдома. Ну, спеціально я так, ні. Мама завжди готувала із пшениці, додавала туди орешків, семечки какие-то, или с риса и заливали компотом, также с изюмом. Вот. Частували інших, пригощали когось, сусідів, може, рідню. Так, у нас є сімейна традиція, до нас завжди завітає, до нас мій хрестний. Ось. І ми завжди збираємося всією сім'єю і відпочиваємо, святкуємо. Да, конечно, да. Я її люблю вообще. Особенно изюмчик выбираю. А в тебе з чого мама готує? Рис, пшениця? Ну, більше всього рис. І я дуже люблю рис, тому що там більше вкусніше і сладкий. Ми раніше готували, в тому році не готували, але я, ну, якщо чесно, не дуже її люблю. Чому? Ну, мені здається, це не дуже смачно. Не знаю. А от як, з чого готуєте, розкажіть. Горіхи, мак, яблука, якась каша. Ось. Пшенична чи рисова? Пшенична. Ми готували з пшеничною. Хоча бабуся готувала із інших. От. Я знаю, хтось готує з гречки. Є знайома в мене, яка готує з гречки. Ну, мені здається, це не дуже смачно. Особисто з гречки. Краще просто гречку з'їсти або з молоком, або з м'язком. Цим займається мама. Я не готовлю, чесно. Ну от як вона готує? Що вона використовує? Ріс, пшеницю або? Ріс, мак, орехи грецькі, ізюм. Сладость, возможно, мед добавляю такое. Все. Чи прийнято у вас кути пригощати, частувати інших? Да. Ми ходимо по всім родственникам. Крестні, бабушки, дедушки, всегда это, да. Я в основному покупаю вот набори є спеціальні для куті, і вот всегда готовлю обязательно. Это ну как, на Новий год і без куті. Так що готовлю. Набори бувають рисові, бувають з пшеницею. Пшениці, іменно з пшениці, щоб був відповідав іменно Рождеству. Кутя буває різна, рис, пшениця, там якісь солодощі, там ізюм, курага можна положити, щось таке смачненьке. У мене в сім'ї ні, ми не готуємо кутю, а хоча, якщо придержуватися, звісно, українських традицій, то всі готують. Ну, в основному это будет, наверное, или рис, или даже не знаю, что еще может быть. Пшеница, підкажу. Ще використовують цукати або... Цукати или изюм, или, допустим, какие-то сухофрукты еще могут добавлять, все что угодно.